Настоящее свято. Насолоди и драйво. Ukraine Dancing. Клубна музика українського духу в жанрах EDM. Ukraine Dancing. Єдине в Україні шоу україномовної електронної музики на Seed FM. Щосуботи о 20:30 та 21:30. Від проекту Ліпіч. Ukraine Dancing. Доброго вечора, друзі. З вами Нестор Ліпіч, і ми розпочинаємо третій випуск радіошоу україномовної клубної музики Ukraine Dancing. Приємно зазначити, що за останній рік значно зросла кількість якісного українського медіапродукту. Тож сьогодні ви почуєте безліч композицій, які вже декілька місяців не зникають з ефіру теле- та радіопередач, а ремікси та машапи на них звучать на танцполах нашої країни. Соня Кей, Альоша, Злата Огнєвіч, брати Борисенки, Іван Наві – далеко не всі виконавці, треки яких ви почуєте протягом півгодини. А розпочнемо з яскравого реміксу на пісню Марії Яремчук «Ти в мені є» від проєктів «The Final» та «Fresh Night». Накрила своє
Справжній рай.
танцює Україна. Далеко до зірок, до край неба. Я доп'ю своє вино, забудь усе. Я захотів сказати їй, що просто від неї сам не слід. Я так хотів наблизити зустріч наших тіл. Ми знайомі, один день ціле життя, і ти готові до кінця. До край неба. До край неба. До край неба. Сідфем 102.4. Давай не помічати те, що нам не хочеться. Я в стані невагомості, пробач твоїм вста. Говорю так, цілую тим, я все віддав, щоб зараз бути ним. Твої уста, твої уста. Море Крим, ми знайомі. Один день ціле життя. We'll be right back.
завжди. Старі фотографії на стін розпари, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Бай Ліпіч. Музика вашого настрою. Награли примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки в альбомі всіх підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стін розпари, дитячі історії смішні розкажи, розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, добре чи зле з тобою завжди. Свята, насолоди і драйво. Ukraine Dancing. Клубна музика українського духу в жанрах EDM. Ukraine Dancing. Єдине в Україні шоу україномовної електронної музики на Seed FM щосуботи о 20:30 та 21:30 від проєкту Ліпіч. Ukraine Dancing. Доброго вечора, друзі. З вами Нестор Ліпіч, і ми розпочинаємо третій випуск радіошоу україномовної клубної музики Ukraine Dancing. Приємно зазначити, що за останній рік значно зросла кількість якісного українського медіапродукту. Тож сьогодні ви почуєте безліч композицій, які вже декілька місяців не зникають з ефіру теле- та радіопередач, а ремікси та машапи на них звучать на танцполах нашої країни. Соня Кей, Альоша, Злата Огнєвіч, брати Борисенки, Іван Наві – далеко не всі виконавці, треки яких ви почуєте протягом півгодини. А розпочнемо з яскравого реміксу на пісню Марії Яремчук «Ти в мені є» від проєктів «The Final» та «Fresh Night». Ти мені я,
піснею «За літом, за весною» тільки що своїх фанів порадувала співачка Злата Огнєвіч. В реміксі харківського діджея Серджіо Густо тепер цей трек можна сміливо віднести до категорії україномовної діп-хаус музики. Ось як роботи молодих українських діджеїв здатні кардинально змінити напрям та звучання топових композицій і потрапити в трек-лист нашого танцювального радіошоу «Ukraine Dancing». І його продовження слухайте вже о 21:30. Зізнаюся, що ви будете приємно здивовані.